Максим Морозов, майор МВС, боєць Легіону Свободи, знову з нами на зв'язку. Пане Максиме, все-таки хотілося б вас запитати, в чому секрет? Це насправді успіх, що ворог, враховуючи його потужності, враховуючи його давню окопаність в районі, зокрема, там Донецька, де недалеко від Авдіївки, в принципі, знаходилися ворожі позиції, просто роками не зайшов у місто. Він намагається його оточити, але в межах міста, принаймні офіційної інформації у нас немає, ворога присутності теж нема. Що з причиною? Чому не зайшли кацапи в Авдіївку? Звичайно, це мотивація сил опору, які обороняють Авдіївку. Це наша мотивація, мотивація наших побратимів. А також певні, як казав ваш співведучий, це певний символізм. Тобто символ, якщо Авдіївка для нас це величезний символ, яка вже 9 років тримається, що для них Авдіївка це вже символізм. І плюс того, що які насправді ще на фронті були інші гарячі точки. Тобто Авдіївка завжди була десь друге-третє місце, так, по символізму чи по потребі захопити, тому що ставався на першу чергу Маріуполь виносився, Волноваха, там Сєвєродонецьк, зараз це Бахмут, який ідуть там дійсно жорстокі бої, і дійсно для кацапів Бахмут, як сказав пан співведучий, став величезним символом. Але Авдіївка таким самим символом являється, і все правильно, я повторю, не стільки в стратегічному, там, да, якщо ми втратимо, то вийдуть там на Карлівське водосховище, на лінію Покровська, але багато інших нюансів, але основний це символізм. Кацапи 9 років вже б'ються лобом об цю Авдіївську стіну, і тепер вони намагаються її, звичайно, обійти. Що робить наш успіх? Це мотивація, підтримка, звичайно, українського народу, української нації, української держави, влади. І відчуття, що не відбувається такий розрив між захисниками і суспільством, який відбувся в 2014 році. Тобто, як ви пам'ятаєте, тоді вдалося локалізувати сєпарів з кацапами на Донеччині, і суспільство зразу почало жити своїм життям, забувши, в принципі, про нас. І навіть, коли я там вертався на мирне життя, більшість питань було, а що ти там робиш? Тож, якби війна закінчилася. Зараз, завдяки активності кацапам, які продовжують обстрілювати українські міста, суспільство так швидко не забуває про те, що війна продовжується, що вона певним міром завдяки життю багатьох українців локалізована там на Запорізькому, більше й Донецькому напрямку. Саме от активність ворога, який в будь-який момент може обстріляти будь-яке місто, зменшує ось цей розрив між нами і суспільством. І це теж підтримка, тому що коли я приїжджаю додому і я відчуваю підтримку, я чи мої бійці приїжджають додому і відчувають підтримку суспільству, це мотивує. Ми з вами говорили, що в нас різна мотивація з кацапами. В них мотивація грабунок, гвалтування, нажива. В нас це мотивація нашої нації, нашого народу і нашої держави. І коли ти відчуваєш фідбек, тобто зворотню підтримку, ця мотивація росте. Тому ось ключі нашого успіху. Звичайно, є чисто технічні чи матеріальні. Це достатня кількість зброї, достатня кількість боєкомплекту, достатня кількість медичних засобів, форми і так далі. Пане Максиме, ви згадали про сєпарів. Ну і відповідно хотів розпитати, можливо, володієте якоюсь додатковою інформацією. А що відбувається, що за шабаші проходять зараз у Донецьку? Так, можливо, потрапляли ті чи інші сєпари у полон. Що вони розповідають і як, зокрема, ворог їх запихає в оті в свої додаткові бандитські угруповання? Ну, давайте перше, що відбувається в Донецьку, не хочу знати, чесно кажучи, на всі караван іде, ну, знаєте, собака лає, караван іде. Нам свою роботу робити, ми робимо, і насильно це там уваги не звертаємо. Чи попадається в полон, якщо попадається, то до цього є відповідні служби, як військова контррозвідка, ГУРМО, і служба безпеки України, вони займаються полоненими. І третє питання щодо
додаткових сил. Завжди додаткові сили є на Авдіївську напрямку, тому що ми з вами говорили, що Донецьк – це чудовий логістичний центр, куди можна завжди підкинути як живу силу, так і авто, так, танки і так далі. І відповідно тут завжди може бути підкріплення сєперів чи кацапів постійно. І деколи час від часу виникають новини, що з Авдіївського напрямку зняли і перекинули там на якісь інші. Можливо, це мається на увазі, що ті сили, які сконцентровані в Донецьку, їх приєднують до Авдіївського напрямку, і коли їх перекидають на Мар'їнку, Угледар чи Бахмут, то засоби масової інформації пишуть, що з Авдіївського напрямку там щось когось зняли. Ну, насправді так не відбувається. На Авдіївському напрямку є постійні сили атаки, постійні сили тиску, постійно працюють там та авіація, ну, сонцепеки вже декілька тижнів, да, я не пригадаю. Але так, і вони теж працюють, коли там треба. Тому щодо сил, вони тут постійні, постійно йде їм підживлення як живою силою, так і артою, чи іншими засобами військового вторгнення.